Одна з найбільш обговорюваних тем – нові правила мобілізації, які передбачає урядовий законопроєкт. Після жвавих та емоційних дискусій розгляд під куполом був запланований на 11 січня. У парламенті передбачали два ймовірні сценарії розвитку подій – голосувати за документ у першому читанні або повернути його на доопрацювання уряду. Після тривалої закритої наради керівників фракцій та військового командування, а саме головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та міністра оборони Рустема Умєрова обрали другий варіант. Було багато дискусій. Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч. Але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини. Якісь не є оптимально сформульовані. Про це відкрито сказали військовому командуванню. За результатами наради законопроєкт повертається ініціатору. Одночасно передаємо пропозиції, напрацьовані на комітеті і у робочих групах. Тож тепер Кабмін має підготувати оновлений законопроєкт, врахувавши пропозиції фракцій. Думаю, що вони до п'ятниці внесуть новий, вже погоджений текст, який ми напрацьовували цілий тиждень. І я думаю, що наступного тижня може бути і комітет, і позачергова сесія. Однак не всі парламентарі налаштовані так оптимістично. Законопроєкт якось витягнуть, будуть його доопрацьовувати. Це окремо дуже складний процес з точки зору регламенту. І повернуть, і багато речей, про які ми всі бачили, там купу дописів, позицій від комітетів, від омбудсмена з прав людини, від військових, від експертів, навіть від урядовців, вони будуть виправлені. Але це моє, скажімо так, дуже оптимістичне прогнозування. Вони хочуть на цьому тижні внести під цим самим номером, помінявши текст, внести інший законопроект і намагатися його на наступному тижні, скоріше за все, у вівторок, розглянути. Це порушення закону, це порушення регламенту, це порушення всіх норм, але нічого більше вони додуматись просто не можуть. Це один з варіантів, які вони хочуть запустити. А вони хотіли просто завтра взяти, занести законопроект і його спробувати проголосувати. Це не відповідає знову закону про регламент, і таке відбутися не може. Нині у Верховній Раді зареєстровані 5 законопроєктів, що стосуються мобілізації. Найімовірніше, ухвалять документ авторства Кабміну. Саме його після розгляду профільними комітетами відправили на доопрацювання. Інші 4 зареєстрували народні депутати, зокрема Олексій Гончаренко. Він каже, що під час дискусії щодо деяких норм в основному урядовому законопроєкті таки вдалося дійти згоди з депутатами інших фракцій та військовим командуванням, але є що допрацьовувати. Дискусія, яка відбувалася в комітеті з нацбезпеки і оборони, і в тому числі з участю представників Міністерства оборони, цілий ряд норм, в тому числі з альтернативного законопроекту, який був представлений мною, в таку дискусії підтримані. Тобто залишити право на відстрочку всім особам з інвалідністю або їхнім чоловікам, далі там питання прибрання цих електронних повісток, обмеження повноважень ТЦК, і не давати їм такі драконівські повноваження, дуже корупційно небезпечні, що, до речі, вже визнав антикорупційний комітет Ради. Найбільш дискусійні норми законопроєкту, який повернули на доопрацювання, стосуються розширення повноважень органів влади та ТЦК під час мобілізації та обмеження прав громадян, які добровільно не нададуть ТЦК свої облікові дані. Автори законопроєкту пропонують внести таких чоловіків до реєстру боржників, що означає заборону на купівлю і продаж рухомого, нерухомого майна, обмеження банківських операцій і отримання позик. Планували запровадити можливість розсилати повістки електронною поштою. Також урядовий документ передбачає зниження призовного віку з 27 до 25 років, можливість демобілізації після 3 років безперервної служби і мобілізацію людей з інвалідністю 3-ї групи. Натомість хочуть скасувати категорію «обмежено придатний», а тих, хто належить до цієї категорії, направити на додаткову медкомісію. Зважаючи на все це, фракції парламенту та військове командування мають зауваження до численних норм урядового законопроєкту. При повторній підготовці до першого читання документ зазнає істотних змін. Лідія Середюк, 5-й канал.
Чоловіки мають повернутися в Україну, щоб хоча б платити тут податки. На цьому наголосив президент України на спільній прес-конференції із прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Калас. Так, Володимир Зеленський відповів на запитання, чи повинен Таллін передати Києву чоловіків, що підлягають мобілізації. Якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном і ви призивного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні, або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки. Під час зустрічі глава держави подякував прем'єр-міністерці за військову, політичну та гуманітарну підтримку. Зі свого боку, Кая Калас нагадала про довгострокову військову допомогу, яку надаватиме Таллін. А саме 0,25% ВВП протягом наступних 4 років. Співрозмовники обговорили створення артилерійської коаліції та запуск таллінського механізму для посилення кіберпідтримки України, а також активну роль Естонії у європейській та євроатлантичній інтеграції нашої держави. Жорсткіших умов для українських біженців вимагає опозиція Німеччини. Пропозицію оприлюднив лідер партії Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц. І пояснив свою позицію. Мерц навів статистику, що лише 20% українських біженців у Німеччині працюють. А от у Нідерландах на ринку праці 60%, у Польщі ж 90%. Утікачі з України від російської війни мають у Німеччині більше державних пільг, аніж інші біженці. І від цього Німеччині треба відмовлятися, зазначив Мерц. І стимулювати українців у Німеччині більше працювати, аби звільнити державу від фінансового тягаря. Лідер німецької опозиції також розчарований позицією Олафа Шольца, який зволікає з наданням Україні далекобійних ракет «Таурус». Фрідріх Мерц наголошує, що ці вагання мають припинитися, і Україна повинна отримати ці ракети. Дорога ціна популізму. Мер Лондона розповів, скільки коштував Великій Британії Брекзит. Понад 160 мільярдів євро. Це сума збитків від скорочення економіки на 6% внаслідок виходу королівства з ЄС, а отже із єдиного ринку і митного союзу. Такі висновки дослідження консалтингової групи із питань глобальної економіки Cambridge Econometrics. Дослідження зробили на замовлення мерії Лондона. Врахували і вплив на робочі місця. Якби Британія не виходила з ЄС, то мала б майже на 2 мільйони більше робочих місць. Мер Лондона Садік Хан зазначив, що Брекзит не працює, і це вже очевидно. За даними дослідження, збитки будуть і надалі, якщо Британія не повернеться до єдиного ринку. Пішла з життя українська художниця, авторка панно на станції Хрещатик київського метро Оксана Грудзинська. Про це повідомила у Фейсбуці її колега Галина Дюговська. Торік мисткиня відсвяткувала 100-річний ювілей. Від 70-х років Оксана Грудзинська працювала в художньому фонді України, а згодом ділилася своїм досвідом із молодими митцями у Київській академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. Окрім панно у вестибюлі станції Хрещатик, художниця також була залучена до оформлення станцій Дарниця, Лівобережна, Гідропарк та багатьох київських будівель.